Зима вже на низькому старті. Вчора вперше нагадала про себе рясним нетривалим снігопадом. За прогнозами метеорологів, цьогорічна зима переважно буде теплою, але не без екстремально низьких температур і хуртовин. Заморозки до мінус 20 вдарять наприкінці грудня, тоді ж повернуться і сильні снігопади. Втім, комунальники зберігають спокій, запевняють, що готові до будь-яких примх погоди. «Універсал-2005» – єдине в Кропивницькому комунальне підприємство, яке займається прибиранням вулиць від снігу. До зими, говорять в керівництві, комунальники готові вже на 80%. Цього тижня запаслися посипними сумішами. У сховищі тепер майже 700 тонн солі та близько 3,5 тисяч тонн відсіву. Цих обсягів, стверджують, має вистачити на всю зиму. В автопарку підприємства тим часом робітники проводять техогляд снігоприбиральних машин. У розпорядженні комунальників у цьому сезоні понад 30 одиниць важкої техніки. Це снігопуджені машини, це очисники, це скидувачі протиожеледної суміші. Наприклад, скидувачі протиожеледної суміші у нас буде працювати 6 МАЗів і 2 автомобіла ЗІЛ. Буде 3 КДМ-ки снігопуджені працювати, а також буде ще працювати 9 тракторів МТЗ, також буде грейдери, навантажувачі та самоскиди. Бригади «Універсалу-2005» чергуватимуть цілодобово в кілька змін. Посипати вулиці протиожеледною сумішшю техніка буде вдень. А розчищати сніг комунальний транспорт виїжджатиме після 22-ї години, аби не перешкоджати рухові автомобілів. Водіїв закликають не паркувати свої автівки поблизу узбіч вночі. Не залишайте, особливо на ніч, машини на узбіччі, тому що, крім того, що ви не даєте нам працювати так, як слід, ви ще нарікаєте на небезпеку своїх транспортних засобів, бо їх можуть, скажімо так, загорнути снігом наша техніка, яка розчищує вулиці. Закінчити останні приготування до зими в «Універсалі-2005» пообіцяли до середини наступного тижня. Володимир Іванченко, Олексій Овсянніков. Новини «Правда тут».